10 липня 1651-го під Берестечком закінчилася битва між армією Речі Посполитої і союзним козацько-татарським військом. 1878-й в Англії футбольний арбітр вперше використав на полі свисток. До цього судді кричали. 1941-й відбувся погром в Єдвабному, під час якого кілька сотень місцевих євреїв були вбиті своїми польськими сусідами, більшість спалена у стодолі. 1949-й. Внаслідок землетрусу загинуло таджицьке місто Хаїт населенням понад 20 тисяч осіб, а також декілька кишлаків біля нього. 1991-й. Вночі 10 липня невідомі підірвали два пам'ятники – Степанові Бандері у селі Старий Угринів Івано-Франківської області та Євгену Коновальцю у селі Зашків Львівської області. Обидва пам'ятники були встановлені на батьківщині лідерів ОУН. 1994-й. Леоніда Кучму обрано президентом України, Олександра Лукашенка – президентом Білорусі, а Леоніда Косаківського у ході перших в історії міста загальних прямих виборів – мером Києва. 10 липня у різні роки народилися. У 1509-му Жан Кальвін – французький протестантський проповідник, засновник кальвінізму. 1830-й – Каміль Пісаро – французький художник 19 століття, представник імпресіонізму. 1856-й – Нікола Тесла – сербський і американський фізик, винахідник. 1900-й – Петро Погребняк – український вчений-лісівник та ґрунтознавець, віце-президент Академії наук УРСР. 1947-й – Андрій Дмитрук – український письменник-фантаст і сценарист, член Національної спілки кінематографістів України та Національної спілки письменників України. 1955-й – Леонід Буряк – багатолітній гравець «Динамо Київ», заслужений майстер спорту СРСР, заслужений тренер України, очолював Національну збірну України у 2002-2003 роках. 1982-й – Владислав Яма – відомий український танцюрист, талановитий хореограф, відмінний шоумен, професійний суддя популярних телешоу. 1984-й – Марк Гонсалес – чилійський футболіст, лівий півзахисник. У складі національної збірної Чилі був учасником Чемпіонату світу 2010 року.